Сьогодні у програмі «Жіночий клуб» говоримо про сексуальне насильство, про речі складні та важкі для людини, яка їх пережила, і для тих людей, які, в принципі, не розуміють, ким потрібно робити, ким потрібно бути, аби скоїти подібне. Сьогодні разом зі мною у студії Вікторія Франчук, потерпіла, та Вікторія Доманська, адвокатка. Хочу почати нашу розмову, власне, з діалогу, можливо, з вами. Звідки ви є? Розкажіть нам, скільки вам років? Де ви мешкаєте? Ну, я з Любомльського району, село Почапи. Мені 20 років, я одружена, і зараз я живу з чоловіком Малому Корську. Ну, в нього вдома. Розкажіть, можливо, про той день, коли на вас напали, якщо так можна сказати. Ну, це було 28 квітня, весна вже. Досить гарна була погода. Я їздила в Торчин на операцію гінекологічну, після родів в мене були ускладнення. А потім вирішила піти до баби на Великий Корськ. Там є стежка берегом, ну там 1,5 кілометра, ну 20 хвилин іти. Але там таке місце, де немає людей. Ну, понад озером стежка така, і там зустріла свого кривдника. Хто це такий? Ви його знали до цього? Так, це родич мого чоловіка. Ми були знайомі, але ніколи раніше з ним не спілкувалися. Я його бачила один чи два рази в своєму житті. Що він вам сказав? Привіт. Де твій чоловік? Кажу, його немає, він в Німеччині. Ну, я ж не могла подумати, що так складеться. Він запропонував піти з ним на пиво. Кажу, ні, я не маю часу. І собі пішла далі вперед, нічого не підозрюючи. Набрала до чоловіка, він не взяв трубку. Ішла, і тут чую бабах в голову. Я впала, ну, мене збило це з ніг. А далі ці всі страшні дивні речі. Що ви зробили одразу після цього? Я кричала, виривалася, говорила, ну, ти знаєш мого чоловіка, мій чоловік Назар. Ну, йому було байдуже, він не звертав на це уваги, він сказав, я все одно зроблю те, що я хочу. Після того, як він це зробив, він сказав мені нікому про це не розказувати, я там пообіцяла, що нікому нічого не розкажу, ні, що ти. Але коли я це говорила, я вже в голові знала, що я зараз прийду і викличу поліцію. Зрозуміло, ви просто були злякані. Да. Ми пішли, він ішов позаду мене, він зайшов на те подвір'я, ну, в першу хату я зразу пішла. Я зразу нічого не розказувала, я от Юра там живе, я йому кажу, завези мене додому. Добре, да, зараз. І поки я обійшла Юру, ну, гвалтівник, він стояв збоку, я забігла в хліб, там сиділа його дружина. І вже для дружини там я все розказала. Вона покликала Юру, чоловіка, і розказала йому це. І поки вона йому розказувала, гвалтівник втік. І тоді, ні, ми спочатку позвонили до мого чоловіка, розказали, а тоді вже позвонили в поліцію. Приїхала поліція, швидка, все це зафіксували. І через декілька годин затримали його. Він був в себе вдома. Він з тих пір перебуває у СІЗО, правильно? З самого початку він був під домашнім арештом. Він писав для мого чоловіка, там, говорив по селі, що це все було по згоді, ну, там, наговарював на мене. На оці всі погрози ми викликали поліцію, писали наступні заяви, і тоді вже йому змінили запобіжний захід з домашнього арешту на ув'язнення, ну, тримання під вартою. Станом на сьогодні, який стан справ у цій справі? Ну, його визнали винним, йому дали 3,8 в першому суді. Три зараз... роки і 8 місяців, так, правильно, за те, так, що він скоїв. А зараз вони подали на апеляцію. Просять 3 роки умовного. Перше і одразу, що хочу запитати, дуже часто жінки, з якими подібне трапляються, роздумують, чи звертатися в поліцію, чи ні, чи варто про це комусь розповідати, чи знову ж таки змовчити. Наскільки я розумію, у вас стосовно того сумнівів не було? Ні, в мене взагалі жодного сумніву не було. Я ж кажу, коли я йому казала, що ні, я нікому нічого не розкажу, тільки відпусти мене, я вже в голові знала, що я зараз прийду і викличу поліцію.
ну, не було такого, що ні, я буду мовчати. Якби я мовчала, ну, він би міг знову прийти. Могло б знову це все повторитися. Пані Вікторія, я хочу запитати вас. Наскільки важливо, з погляду юридичного, вчасно звернутися в правоохоронні органи чи навіть до медиків? Єдине, що можу сказати, що клієнтка дуже правильно вчинила в даному випадку, Вікторія, тому що ви одразу звернулися до органів поліції. Найважливіший момент – це завжди вчасно звернутися до органів поліції для того, щоб могли взяти аналіз ДНК. Ви розумієте, що без підтвердження, що лише слова, на слова – це не є аргумент, не є доказ. Так як ви не встигли ні змити ці ДНК, ні через декілька днів, коли вже, ну, відповідно, ніяких би залишків у нас не було би, ви зробили все вірно, і найважливіше – це швидко звернутися до органів поліції для того, щоб поліція могла відповідно призначити судово-медичну експертизу, провести аналіз, ну, збір матеріалів, скажімо так, для проведення аналізу ДНК і відповідно, звичайно ж, затримати особу підозрювану, чи підозрювану в тому процесі, там в нашому випадку вже обвинувачену, засуджену. Адже особа може, знову ж таки, подумати чи з кимось поспілкуватися, їй можуть нарадити, ну, там, переховуватися, виїхати за межі країни. Ви ж розумієте, що, ну, по-різному люди реагують. Тому швидкість звернення в органи поліції – це один з найважливіших моментів. Тому наша, ну, Вікторія, гості зробила все вірно зі сторони юриспруденції. Дуже часто жінки звертаються в поліцію після року часу, коли це трапилося. Які тоді шанси довести, що от злочин дійсно відбувся? Звичайно, що шанси довести є також, але ці шанси дуже малі. Це ми тоді відшуковуємо якісь камери відеоспостереження, ми шукаємо свідків, збираємо свідчення, ну, шукаємо доказову базу. Через рік довести сексуальний злочин можливо, але дуже важко. Дуже важко. От кажу вам як адвокатка, це дуже важко зробити. В нашому випадку, якщо це трапилося десь в лісі, я так розумію, так, де немає, в принципі, людей, немає камер, немає свідків, ну, насправді це було б нереально. Якщо б Вікторія звернулася через місяць, так, допустимо, тобто не було б ніяких слідів, аналізів, не можна було провести якусь експертизу, відповідно, це слово на слово. Ну, тобто не факт, що можна було довести даний злочин. Якщо говорити про оце нинішнє рішення кривдника звернутися в апеляцію, 3 роки 8 місяців, він намагається зменшити цей термін? Так, у нього було щире каяття, яке суд не взяв першу інстанцію до уваги. Тобто він абсолютно це все визнав? Він визнав, так, це, але він кається і, відповідно, він хоче в апеляцію, щоб цей факт взяли до уваги як пом'якшуваший факт і, відповідно, йому, ну, пом'якшили, скажімо так, вирок. Станом на сьогодні Лукачинський районний суд Волинської області засудив його до 3,8 позбавлення волі. Він подав апеляційну скаргу, на що ми підготували, звичайно, що, ну, відповідь. І будемо далі судитися, і будемо відстоювати позицію Вікторії Франчук, тому що, на наше переконання, ніякого пом'якшуючого фактору тут не має бути взято до уваги, так як людина свідомо здійснила цей вчинок. І є проведені всі аналізи, у нас є всі висновки, він не тільки здійснив це насильство, він плюс ще наніс тілесні ушкодження Вікторії, він наніс моральну травму. І навіть будемо ще рекомендувати Вікторії звернутися з цивільним позовом вже після того, як ми виграємо апеляцію, з матеріальним моральним відшкодуванням. Який максимальний термін ув'язнення за подібні злочини? Якщо ми говоримо саме по тій статті, по якій йшов наш кривдник, а це частина 1 152 статті КК України, це від 3 до 5 років. Але якщо б ми довели, що це повторно здійснено, до прикладу, так, зґвалтування, насильницькі дії сексуального характеру, це могло б бути від 5 до 10. А є свідчення, є інформація, що це було не вперше. Якщо б та жінка
з якою це сталося вперше, з якою, можливо, з ним це сталося вперше, звернулася в поліцію, в правоохоронні органи, можливо, відповідно, і другого такого випадку із пані Вікторією вже не трапилося. Тут, тобто, коли ми говоримо про звернення в своєчасне, тоді ми говоримо, що потрібно подбати не лише про себе, а й про будь-яку іншу жінку, яка може бути і потребувати тієї допомоги, в принципі. Хочу поговорити, можливо, зараз трішечки відійдемо від цієї такої юридичної теми, більш до психологічної. Наскільки складно це пережити? Ну, було дуже складно. З самого початку на оці всі суди я їздила, просто для мене це каторга була. Каторга бачити його. Да, руки, ноги трусяться, мені страшно, я не могла дивитися на нього. Я не могла нормально говорити на суді через страх. Через страх, кажете, не могли говорити, але згодом, наскільки я розумію, це минуло. Правильно? Потім ви все-таки набралися сміливості, зрозуміли, коли що потрібно сказати. Коли його визнали винним, ну, камінь з душі впав, мені стало легше. Я вже думала, що це вже кінець, все. І тут мені приходить лист з апеляційного суду, де мене знов викликають на засідання. Ну, і тоді щось десь пішло не так, і я просто перестала собою контролювати. Істерики, панічні атаки. Ну, було досить складно. Ви одразу зверталися до психолога, правильно? Ні. Після того, як подали в апеляцію, правильно? Так, це вже після того, як подали на апеляцію. А так само чоловіка не було, він вимушений їздити за кордон. Тобто ви залишилися, можна сказати, одні на одні з цією проблемою, тоді знайшли адвоката, тільки тоді, коли він подав в апеляцію, вірно? Чи раніше? Так. Знову ж таки, тут інше питання, коли потрібно шукати захисту правового. Чи знову ж таки, коли ми, дуже часто буває, що ми впевнені, що ми доведемо той чи той злочин, думаємо, що можемо впоратися самі, але не завжди виходить так, як ми того хочемо. Звичайно, що зі сторони адвоката я завжди рекомендую, як трапляється якась така ситуація, потрібно одразу звертатись до адвоката, хоча б просто за консультацією, хоча б просто за порадою якоюсь, тому що багато чого люди не знають і не володіють тою інформацією, якою володіє адвокат. Звичайно, що якщо б ми в першій інстанції вже були долучені в даному питанні, ми б шукали би свідчення, тої жінки, про яку ми знаємо. Я бачила особисто докази того, що це відбувалося. Але в першій інстанції особа дана не була залучена взагалі ніяким чином. Плюс є один момент в цій всій історії, що кривдник наш погрожував після того, як відбулося дане насильство Вікторії, клієнті. І, відповідно, є переписки, є скріншоти, є аудіозвернення. І дана вся інформація, дані матеріали не були долучені до цієї справи. А ми могли його просто пустити ще плюс по одній статті. І, відповідно, термін був би набагато суттєвішим. Тобто є різні моменти, про які просто особа може не знати. Так? От Вікторія знала, що він їй погрожує, але вона не знала, що можна звернутися і плюс до того, що йому інкримінували, ще додати статтю, скажімо, яка б йому збільшила термін позбавлення волі. І, можливо, тоді він би апеляцію навіть не подавав, тому що розумів би, що в нього немає шансів. Ну, звичайно, що мої рекомендації – це звертатися до адвоката за юридичною підтримкою або хоча б проконсультуватися, витратити там якийсь свій час вільний так, на консультацію. Кажете, що він вам погрожував, наскільки я розумію, одразу після того, як той злочин стався. Він погрожував особисто, переказував погрозу через когось із знайомих. Як він писав голосові повідомлення на месенджер для мого чоловіка. Він не писав мені, він писав моєму чоловікові. Там розказував, що я сама захотіла, такі всякі речі. І потім, коли вже він зрозумів, що все не так, як він хоче, казав, що він зараз прийде, хату нам спалить, ще щось там. Ну, є всі голосові. А після того вже, коли він зрозумів, що в нього немає шансів, він пропонував нам і хату, і пай, тільки щоб я забрала заяву. Ви на це не погодились? Ні. Ну як?
Як ставилися люди, ваші знайомі, друзі до того, що сталося? Чи йшли ви до них за підтримкою? Чи намагався він, можливо, добратися до вас через них? Ні. Я мало кому розказувала про це. І з самого початку я взагалі не хотіла про це ні з ким говорити. Я говорила про це тільки своїм чоловіком і слідчим. Ви слідчому розповідали про те, що вам погрожують от станом на сьогодні? Так. І що казав вам робити? Ну, ці всі голосові повідомлення мали бути долучені до справи, я, ну, насправді не знаю. Тобто можна сказати, що до апеляції, в принципі, про ситуацію мало хто знав? Так. Не було такого, що от, як дуже часто буває, що от всі вже все знають, всі вже зробили якісь певні висновки з того, ніхто? Ні, я не хотіла взагалі ні з ким про це говорити. Після того, як ви подали в апеляцію, після того, як ви почали гучно говорити про те, що таке відбулося, людина, яка зі мною таке зробила, вимагає пом'якшення, що тоді почали говорити ваші знайомі? Ну, знайомі, я мало зараз з кимось спілкуюся. Я зараз спілкуюся тільки з чоловіком, з його рідними, його тітка дуже мене сильно підтримує. Можна сказати, що вона мені допомогла більше, ніж мій психолог. Його тітка, да, правильно? Да. Вона ж знає його з самого дитинства. Ну, вона в шоці просто, як ця людина могла таке зробити. Просто чому питаю я про знайомих, бо дуже часто, коли люди мовчать про злочин, вони кажуть, а що подумає сусід мій, а що подумає сусідка, а ще й оце ідеальне кліше чи ідеальне виправдання, яке чомусь дуже часто і наше суспільство толерує, коли каже, можливо, десь і дійсно погодилась, щось провокувала. Що про це скажете, пані Вікторія? Чому досі в суспільстві от є такі подібні фрази, які от навіть дехто вважає нормою? Ну, можливо, це пов'язано з тим, що не завжди приймаються ті рішення, які б задовільняли тих осіб, які потрапляли під такі сексуальне насильство, щодо яких було здійснено те чи інше насильство. Я думаю, що це є одним із самих важливих моментів, адже людина у нас розрахована на те, що законодавство України захистить, відстоює право. Навіть наша Вікторія каже, що після суду першої інстанції вона була спокійна. І в першій інстанції вона була спокійна. А після того, вже як кривдник подав апеляцію, вона зрозуміла, що ні, можливо, щось зміниться, а можливо, прийметься інше рішення, а можливо, скасується. Люди бояться. Нас багато хто не вірить в законодавство України, на жаль. Але, знову ж таки, це, я думаю, із-за того, що вони не володіють повністю знаннями юридичними. Тому що в тому чи іншому випадку, якщо правильно використати законодавство, то воно однозначно захистить вас і допоможе вам відстояти свої права. І коли от, власне, та людина перебуває в СІЗО, і коли ти розумієш, що вона от далеко від тебе, вона за ґратами, то тобі ніби спокійніше. А коли є якийсь шанс, що знову ти можеш просто йти по вулиці, повертатися тим самим берегом і побачити ту людину, то стає набагато складніше. А от кажете, що він розповідав історію про те, що там погоджувалися, чи навіть там самі спровокували, тому подібне. Ніхто не повірив, правильно? Ні, йому ніхто не повірив. Тобто, напевно, уже знали, що він подібне може вчинити? Ну, напевно. Оцей випадок, коли... Можливо, якась попередня репутація, чи навіть, можна сказати, та ситуація, яка трапилась ще до вас з ним, могла про це засвідчити. Але ж, знову ж таки, бувають випадки, коли кажуть, що це вона була так одягнена, або це все та коротка спідниця, тому подібне. Ви, як людина, яка це пережила, що можете сказати? Ну, не знаю. Я не ношу коротких спідниць, але... Я не думаю, що одяг може якось це спровокувати. Коли людина не хоче це робити, то вона не буде це робити. Він ішов і він знав, що він хоче зробити. Пані Вікторія, що скажете про це ви? Продовжуємо тему з тими кліше. Я думаю, що кліше – це те, чим живуть наші люди. На жаль, як би це не звучало.
Але я думаю, що це потрібно міняти. І я переконана в тому, що такі передачі, як ваша, вони допомагають жінкам відстоювати свої права. Такі проекти, як наші, тому що Вікторія звернулася в проект «Вирішуєш ти», і там, відповідно, знайшла цю правову допомогу, цю психологічну підтримку. Такі проекти, як «Вирішуєш ти», і інші, вони допомагають справді віднайти той захист, той прихисток і знайти ту допомогу правову. Тому будемо руйнувати кліше, що нам залишається. Якщо говорити про психологічну підтримку, коли ви от ви самі кажете, що були і якісь певні панічні атаки, і, в принципі, почувалися не зовсім добре. Які були ваші дії? Ну, я закривалася в кімнаті, сиділа і плакала. І думала про те, що да, я винна. Ну, бо якби я не пішла в той вечір туди, то нічого б цього не сталося. Кому ви про це розповідали? Що ви от в такому стані перебували? Ну, от сама перша людина, це була от Назарова тітка. Вона в Ізраїлі живе. І просто цілими днями ми з нею говорили про це. Вона виводила мене з того стану. Вона просто з вами спілкувалася? Так. Що вона вам розповідала? Що вам допомогло? Ну, в першу чергу вона мені говорила, що я невинна. Ну, бо я дійсно невинна, і там могла будь-яка інша дівчина, жінка йти. Вона заспокоювала мене, розказувала, як мені правильно і що робити. Вона сама перша порадила мені озвучити цю всю ситуацію, бо багато моїх подруг казали, ай, на що це все в інтернет виставляти. Ну, і от завдяки тому, що я написала пост в Фейсбуці, зі мною зв'язалися журналісти, і от вже я написала на «Вирішуєш ти», і так вже знайшла собі адвоката. Тобто те, що ви не мовчали, можете сказати, вам так суттєво допомогло. Так. Якщо говорити про психологічну допомогу, ви кажете самі, що зверталися до психолога, можливо, вам не зовсім допомогло. Що? Де ви знайшли психолога, в першу чергу? Ну, так само, десь в Інстаграмі, чи де, я вже точно не пам'ятаю. Я пройшла курс терапії, було в мене 7 чи 8 сеансів. Так, то мені стало легше, але коли наступний лист знову прийшов, мені стало ще гірше. Тоді я вже поїхала до психіатра, мені прописали ліки, ну і я ще досі лікуюсь. У вас є син, правильно? Так. Скільки йому років? Рік і місяць. Дуже часто після подібного кажуть, що можуть змінитися стосунки в родині. Вони або навпаки дуже стають міцнішими із чоловіком, із дітьми, або там трапляються якісь певні конфлікти. Як було у вас? Да, от з чоловіком у нас став більш такий міцніший зв'язок. Він постійно мене підтримував. Не було такого, що там він мені не вірив чи ще щось. Він постійно дзвонив до мене, ну, коли він був за кордоном, ми постійно спілкувалися, говорили про це. Ну, стали наші зв'язки тісніші. Тобто, якщо вже не говорити там про чоловіка, про його там першу реакцію, розуміємо, яка вона була. Ви навіть розповідали, що він одразу після того, як дізнався, наступного дня приїхав. Так. З Німеччини. Дуже швидко. В принципі, от ви пережили подібне. Чомусь мені так здається, що може перший час бути складно, в принципі, спілкуватися з чоловіками. Складно, коли до тебе доторкається будь-яка людина, чи на якійсь певній дистанції спілкуватися, на якій відстані вона говорить. Як було у вас? Ну, досі ми не можемо нормально. Ну, в принципі, якщо говорити про інших людей, в спілкуванні, ви ходите по вулиці, ввечері, ви можете самі піти чи ні? Ні, я боюсь вийти на двір в туалет. Зі мною ходить чоловік. Мені страшно, бо я накручую себе, що десь може знов хтось прийде. Ну, якщо говорити
можливо, коло спілкування так само, чи воно там зменшується Набагато зменшується. Інші люди не викликають довіри, правильно? От після цього я взагалі перестала комусь довіряти. Ну, не всім, але певним людям, яким я раніше довіряла повністю, вже зараз так. Ну. Порівняння з тим станом, який був одразу після того, що це трапилось, і те, як ви почуваєтеся нині. Ви почуваєтесь вільніше? Так. Коли я дійсно повірила сама собі, що от, ну, я не винна, він це зробив, я в голові це все прокрутила. Так само от Вікторія, це добре, що я знайшла її. Якось, ну, набагато легше, і тепер я дійсно вірю, що можна його посадити. І психологічно, наскільки я розумію, ваш стан дуже залежить від того, де перебуватиме та людина. Так. Але, знову ж таки, це короткострокова перспектива. Через 5 років та людина буде на волі. І тут йдеться більш, напевно, і про якісь психологічні чинники, і про зміни. Що би ви, можливо, що ви думаєте станом на сьогодні, що вам потрібно зробити згодом, аби позбутися цього всього? Ну, я думаю, що тут потрібна терапія з психологом, з психотерапевтами, бо сама, ну, важко самій вийти з цього стану. Що ви порадите тим, хто от нещодавно пережив подібне і ще, в принципі, не знає, на що налаштовуватися? Іти до адвокатів, іти до психологів, не боятися. Психологи – це такі самі лікарі, які лікують, які дійсно допомагають. Бо зараз в наш час всі так негативно ставляться до психологів, але дійсно це проблема. Зараз, напевно, майже кожна друга потерпає від цих панічних атак або ще чогось. І моральний стан – це саме головне. От... психологічно. От що би ви сказали жінці, яка тільки-но пережила? От що би ви, можливо, хотіли почути? І, можливо, десь того хтось не сказав. От ви сказали в першу чергу про те, що ви не винні. Ви не винні. Все, це доведено. Що ще? Ну, я навіть не знаю, що сказати. Ну, звертатися до психологів. Коли от такий стан, коли ти сама не розумієш, що з тобою, тоді звертатися до психологів. За підтримкою до близьких чи знайомих потрібно йти? Ні. Ну, не знаю, як хто, але от з психологом ти більше можеш поговорити. Не знаю, ти можеш більше розповісти. Так, я не знаю, чи це правильно, але якось, ну, це чужа людина, ти, тобі все одно, ти розказуєш все. Ти слухаєш думку психолога і вже сама собі робиш висновки. Бо дуже часто рідні, там треба так, там треба так, там треба так. І ти слухаєш рідних. А коли ти говориш з психологом, ти слухаєш думку психолога, думку рідних, і тоді ти вже собі робиш висновки. Станом на сьогодні, ви думаєте, що за кілька років ваше життя зможе, ну, може за кілька місяців, зрештою, повернутися до того етапу, на якому воно було до цієї події? Ні. Ну, однозначно назад вже не повернешся. Психологічно, можливо? Ні, теж ні. Буде складно. На все життя залишається, правильно? Так. Ну, якийсь та й осадок лишиться. Головне – позбутися цього всього в голові, коли ти можеш просто сам іти ввечері по вулиці і відчувати себе в безпеці. І здається, знаєте, що якась така звичайна річ, коли ми просто гуляємо ввечері, і ми можемо дуже складно розуміти той момент, що не всі так можуть і не всім це легко. Взагалі, хочу запитати вас, пані Вікторія, як часто жінки звертаються з подібними речами, з подібними проблемами? Наскільки це часто трапляється? Ну, ми взагалі соціальний проєкт. Ви, я думаю, впевнена в тому, що ви знаєте про це. І до нас дуже багато звернень. Взагалі, від жінок щодо насильства домашнього. І це не тільки фізичне, а й економічне, і моральне. З зґвалтуванням, насправді, це було перше звернення. Ну, на жаль, воно відбулося.
І, звичайно, що ми там максимально зробимо все для того, щоб цю апеляційну скаргу залишили без задоволення, щоб залишили вирок першої інстанції в силі. Будемо боротися, підемо в касацію, якщо раптом щось не так, Вікторія. Але звернень щодо насильства дуже багато. Чому я завжди намагаюся про це говорити і прошу своїх жінок, своїх клієнток, які до мене пишуть, приходять, плачуть, висвітлювати це, не боятися, боротися зі своїми родинами, боротися з тими чоловіками, які їх кривдять, захищати своїх дітей, свої інтереси, своє життя, своє здоров'я. Для того, щоб побороти домашнє насильство, для того, щоб побороти насильство проти жінок і взагалі насильство, нам потрібно про це говорити, звертатися до адвокатів, захищати свої права. Єдине, що я можу стверджувати і всім рекомендувати. І головне, не боятися про це говорити, напевне. Як дати зрозуміти жінкам, що вони можуть, коли їх б'є вдома чоловік, розповісти про це, тому що це ненормально. Розказувати, от в таких програмах, як ваша, розказувати жінкам, що в них є права, отримати обмежений припис, що вони можуть відстояти себе, свою дитину, що у нас є місця, куди можна звернутися і тебе прихистять, що у нас є притулки для осіб, які потерпають від домашнього насильства, що у нас є кімната кризова, яку нещодавно відкрили в місті Луцьку, яка теж передбачена для цих осіб. Є інструменти боротьби, і про це треба розповідати. Чому не варто боятись, на ваш погляд? Не варто боятися, бо все-таки є підтримка, є допомога і є люди, які дійсно допоможуть. І якщо, напевно, тримати це в собі, то цей психологічний тиск, це все наростає. Це важко, тоді ти просто закриваєшся в собі і все. Хочу, аби подібних ситуацій більше не траплялося. Хочу побажати вам успіху у доведенні вашої справи до завершення. І нехай закон буде на вашому боці. Дякую вам, наші телеглядачі, що були разом з нами у програмі «Жіночий клуб». Мене звати Наталка Коваль. Побачимось.